Хазяйкою цього творчого вечору є заслужена артистка України Людмила Вороніна. Свій ювілей акторка вирішила відсвяткувати на сцені Дніпропетровського драмікону, в якому вона грає вже протягом 47 років. Ця подія дуже важлива для театру, каже його директор Сергій Мазаний, адже енергія пані Людмили заряджає увесь колектив, а її невтомне бажання працювати – справжній приклад для наслідування. Вона жива, вона жвава, вона багатьом молодим дасть ще, знаєте, фору, як то кажуть, і деякі люди в такому юному віці вже, знаєте, якось енергетично вже не вбачають якихось, а вона, це заслуговує поваги. 30 листопада вона відіграла у моновиставі «Крилаті історії». Її режисеркою є Вікторія Чернова. Вони з Людмилою Вороніною давні друзі і співпрацюють більше 10 років. Каже, це непересічна людина, яка ніколи не зупиняється, завжди в пошуку і нічого не боїться. Коли у людини є талант, коли у неї є натхнення, і коли у неї є призначення, і вона це відчуває і не втрачає цю життєву енергію, то вона буде працювати в театрі до кінця, до самого кінця. І це дуже надихає, і коли людина свої вже таки досвідчена людина може змінюватися, а це дорого коштує. Ця вистава народилася 5 років тому. Вікторія написала її спеціально для ювілярки. Вона розповідає про шлях акторки, про її покликання та служіння мистецтву. В ній пані Людмила гуляє світовою класикою, жартома каже режисерка, адже спектакль створений за мотивами творів і сюжетів різних європейських авторів. Поставили його у форматі бенефісу, де актор пробує приміряти на себе різні амплуа. Не лише свої, а навіть і абсолютно незнайомі. Імпровізація – це суть бенефісу, каже режисерка. Артист себе демонструє публіці і виконує те, що він не може виконати в репертуарі, тому що репертуарний театр – це так, жорстко. Ось ти п'ятий гриб і все. Чи там ви виконуєте, не можна ж зіграти Гамлет, а тут можна. Менше ніж за годину акторка постає перед глядачами в абсолютно різних образах. Спочатку вона – принцеса Лебідь із шведської казки, далі перевтілюється у валенсіанську вдову Лопе де Вега, а під завісу приміряє на себе образи Моцарта і Сальєрі. Одна замальовка перетікає в іншу, проте саме остання дуже глибоко запала мисткині в душу. Там є над чим подумати. Чим подумати? Це така глибина, це така висока планка. Я совершенно не думаю, що я достигла цієї планки. Мені дуже довго ще к ній стремитися. Ну, от це-то і цікаво. От це цінно в нашій професії – стремитися куди-то туди. До речі, давати цю виставу на великій сцені Драмікону – це своєрідний дебют, адже вона призначена для камерних майданчиків. Проте на честь ювілею акторка наважилася на експеримент. Пані Людмила налаштована оптимістично, каже, це трохи хвилююче, бо масштаби більші, втім все решта залишається незмінним. Просто треба викладатися не на 100, а на всі 120%. Просто подумала, чому б мені не зіграти в великій сцені. Ну, конечно, это немножко по-другому будет все, но хотелось бы, чтобы это прозвучало более, так сказать, на высоком, как бы вот таком уровне. Хоч карантин не сприяє театральному життю містян, але акторка переконана, давати виступи в такий нелегкий час є правильним. Погоджується із нею і художній керівник театру. Каже, попри те, що кількість відвідувачів зменшилася, але на вистави ще ходять. Це дуже для нас добрий знак, що глядач нас розуміє, розуміє обставини, в яких театр зараз працює, і вся Україна, в принципі, живе. Це не тільки ми так працюємо, так всі театри, вся галузь наша працює. Тому подяка глядачам за розуміння. Ми працюємо, приходьте до нас в гості. Драмікон уже готує нову виставу за п'єсою Чехова «Вишневий сад», де Людмила Вороніна зіграє Раневську, про що давно мріяла. Тож, якщо ви раптом ще жодного разу не бачили її проникливу гру, але вже закуртіли це виправити, прем'єру цього спектаклю планують дати 12 лютого. Станіслав Пивонос, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.